Повертаємось до нашого прямого ефіру. Тільки но був анонс програми «Закулісні ігри», які у нас тут закамерні ігри відбувалися, поки у нас з'являлися наші чудові гості. Так, розкриваємо зараз всі секрети українського танцю, адже у нашій студії народний ансамбль танцю «Дружба». А саме Дар'я Горбачук, Людмила Ільченко, Олександр Альошин та Андрій Лимар. Це правильно вимовила? Так, вірно. Вітаємо. Справилися, молодець, лайк тобі, від наших телеглядачів. Вітаємо вас, хлопці, дівчата в нашій студії. Добрий вечір. Доброго вечора. Ви такі яскраві, з такими посмішками. Завжди так виходите на сцену і відразу одягаєте посмішку? Так, це вже професійне у нас. Нас навчали з маличку, тому якщо тільки сцена, у нас відразу посмішка на всі 32 має бути. Ну, дівчата, вам ще простіше, у вас губи підведені, там вже зробив видно, все само, добре. Да? Воно саме працює. Хлопці, як вам доводиться посміхатися? Ну, ось так. Це почекай, тримай, щоб ви це зафіксували. Можна гарніше проводити вас. Якщо трошки не гарні, то ми їх теж підмальовуємо. У вас всі гарні. Тут колектив дивиться просто зараз. А дивіться, якщо перед початком виступу хтось ненароком зіпсував вам настрій, таке буває, я думаю, все одно виходите і одягаєте в цю посмішку. Звісно. Фірму, ану покажи фірму. Так, одного ви, а і другого. О, то тримаємо. Зафіксували, так, чудово, є. Насправді, якщо коли в день, коли у нас концерт, то це вже таке свято для нас, що майже нічого не може зіпсувати настрій. Це насправді так. Ну, якщо наш сольний концерт, ми готуємося, ми з цією душею, тому дуже мало що може нам зіпсувати цей настрій. Перед першим танцем, привітальним, вже всі отак стоїмо. Я просто знаю люди, вони, в принципі, по-моєму, не буває поганого настрою. Я дуже добре його приховую. А, от воно, як всі секрети в прямому ефірі одразу. У хлопців давайте запитаємо. У Людмили, буває поганий настрій? Не помічали. Ну, а взагалі, у нас буває поганий настрій, дівчина. Ні, такого це ти що? Такого не бачив, так? На жаль, сьогодні... Ансамбль, чекай, хвилинку. Ансамбль «Дружба», він, звичайно, дуже великий. Скільки у вас людей в колективі? Це ж дуже багато. Ну, більше 40. Близько 40, це 100%. Це дорослих. А якщо ми будемо говорити про вік, от вікову категорію, від і до, тому що у вас вже такі сталі, дорослі люди займаються, так? Вони різні. Ну, до, можна сказати... 50+ в нас є. Так, 56 уже в цьому році буде на старшому виконавцю Валерій Джим, можна в прямому ефірі називати, думаю, наших героїв. Він виходить на сцену, ще ж танцює. Він виходить, так. На щось, а танцює, як і всі. Він на рівні. В нас таку, розумієш, коли там вже якісь там віки, все пенсія. А 24 все пенсія, так. Ну, є таке. Насправді це так, як людина себе відчуває. Якщо людині 56 років виповнюється в цьому році, і вона над собою працює, то вона виглядає не гірше за 20-річних. А зараз також у нас трошки пішов донизу початковий вік старшого колективу. Тобто у нас зараз будуть танцювати дівчата, котрим є 13-14 років. Тобто вони набули вже достатнього рівня для того, щоб влитися у дорослий колектив. Тому, можна сказати, від 13 до 55, 6 і більше. Знаєте, як... Ти аналізувала зараз цей розмір? Якщо хочете попроситися на кастинг, то, будь ласка, ласкаво просимо. У мене зараз перезавантаження, розумієш, цей момент, коли дівчата говорили. Ні, справа в тому, що в нас сімейний колектив, тому пари зустрічалися, народжували дітей, діти виростали, так, і вже так. Онуки танцюють, і такі три покоління. Хто б говорив, бодаш, якщо б не ти, по факту. Так. Тут для тих, хто не зовсім знайомий з творчістю цього колективу, треба говорити, що ти, яке вже, третє покоління танцівників Горбачуків. Ну, виходить, що так, третє. Тобто твої дідусі, бабуся колись це все зачинали, і потім далі це все розказують цю історію. Це я добре знаю. Ну, як? Так, вони продовжили колектив «Дружба», хореографи, постановники. Потім народилися два сини, танцювали. Олексій досі танцює. І зараз дочка Олексія також танцює у молодшій групі. Ну, і я, донька старшого сина, також... танцюю. На жаль, в мене тільки мама не танцювала. Тобто у тебе вибору взагалі не було ніякого. Чим займатися в житті? Ні, мене водили і на музику, і на гімнастику, але все одно я залишилася тут. Я думаю, якщо б я дуже не хотіла, мене б ніхто не змушував, але... В чому унікальність, власне, народних танців? Ми розуміємо, що зараз ну, такий великий попит на, там, на шоу-балети. Угу. Люди після цього їдуть потім кудись за кордон, там заробляють гроші і так далі. А в народна хореографія, особливо до хлопців, питання. Тобто, коли вас туди привели, як ви там залишилися? Бо ну, ви ж, ми десь плюс-мінус одного віку, тобто тоді був популярний там, хіп-хоп, я не знаю, щось таке. Як вас закинуло в народний? Ну, я з самого дитинства, от мені подобалося, як козаки танцюють. Ну,
мамі казав, ну от хочу туди, ну хочу, хочу. І ось мама якось один день запитала у знайомих, де можна в Чернігові. Ну я сходив один раз, другий раз, мені сподобалось. І так на все життя. Так, от. Дивіться, таких... Почекай, ще один хлопець не розказав. Ага. Так, ну я у танцях дуже з малого віку пішов на сучасні танці десь в 4 роки. Сучасні танці? Є. А ти не знав. До 10 років десь займався сучасними танцями, а потім ось захотілося і перейшов на народні. І вважаю, що народні танці, з них всі інші стилі пішли. І якщо ти вмієш танцювати народні, то ти будь-який стиль танцю зможеш танцювати, якщо трішки потренуватись. А можна ще додати до цього питання трошки? У нас вільний формат, можна не запитувати. Добре. Ну, стосовно цього питання, чому саме народні танці, як вони відрізняються від інших, то насправді, будучи за кордоном завжди, є відчуття того, що ти трошки не такий, як люди з інших країн. Тобто ти це відчуваєш. І танці, як і інші види культури, як пісні, як костюми теж, вони якнайкраще це і показують. Тобто саме народний танець, у нас така нація, у нас співочі танцюючі навіть зараз у сучасні часи, коли деякі застолля чи гулянка, якщо включити щось українське, таке, щоб як знаєте, із Гетцела, щоб шкварити, то це буде всім дуже рідне. Неважливо, чи ти хіп-хоп танцюєш, чи ти бальні, чи що. Тобто це підриваються усі відразу. Ми щось беремо з самої середини і показуємо, і воно є у кожного, і я думаю, що не треба цього цуратися. Тобто я вважаю, що це всі мають цим займатися, хоч трошечки. Але у вас є не тільки українські народні танці. Наскільки я знаю, там і молдовські танці ви танцюєте, ще якісь, мексиканські, так? Грузинські не танцюєте. Був у нас грузинські костюми, так. Ну там Григорій Самойлович, що захотілося, то вони і танцюють по факту. Воно десь так відбувається. До речі, йому можна передати вітання. Він сьогодні до нас не прийшов, треба виправляти. Бо він якраз на репетиції. Працює, так. Так, тому привіт. Люди, бачиш, працюють на відміну від нас. Вони працюють так само, як і ми, отримують задоволення від самого процесу. Так, і ми зараз побіжимо на репетицію. Але таких колективів, як ваша дружба, так, дуже багато насправді. От, наприклад, українські, які виконують українські народні танці. Такі колективи взагалі немає. Беремо. Я вам скажу одну максимально категорично вірну відмінність. А ну, давай. Нам за це не платять гроші. Це аматорський колектив. Ні, жодної копійки. Саме що дорослий колектив, по суті, ми єдині. Так, ми єдині, майже, щоб не в Україні ми були вже єдині майже. Тому що всюди хоч якось підтримується. Або беруть гроші, або так, або беруть за те, що займаються гроші, або платити щось. Ну, тобто, є деякісь обороти, так би мовити. Або людям платять. Тобто, усіх вірські, вони дуже багато заробляють, справді, своїм талантом. Тобто, то є професіонали, а тут люди... Так, чого, дивіться, ну, якщо така ситуація, вам нічого не платять, можна сказати, волонтери. На волонтер. Ми аматори, це в цьому... аматори. А там платять гроші у вірського, і вони заробляють дуже багато. То не було ніколи такого бажання, піду я в той народний колектив, де багато платять. Там немає душі такої, що є у нас. Якщо б ви зіткнулися з нами колись у неформальній обстановці з усіма нами, разом, до речі, концерти і все інше, то ви б відчули і зрозуміли, про що я кажу. Я розумію, про що вона говорить. Так, давайте трохи інакше. Даша танцівниця, в принципі, окрім того, ну, і ввечері, і в день, скажімо так. Далі, хто чим займається в день? У кого яка робота? Ну, ми вчимося. Ми студенти. Так, ми студенти. Вчителі. Так. Я перекладач. І перекладач. Розумієш? Так, розумію. А всі разом вони колектив. Там у них багато кого. І менеджери, і продавці, і все так от вкупу. А потім вони виходять, як 22-го буде, і гатують класний концерт. Раз на рік, це в лютому вже традиція. Так. Грузинські, ви кажете, танцюєте ще грузинські танці. Та що це за танці? Не лізвінка? Грузинський був, але його зараз немає. Тобто ми намагаємося оновлювати програму, тобто Григорій Самойлович намагається оновлювати програму. І, тобто деякі танці вони були, зараз їх немає. Щось у нас нове додається так. Хочу сказати, що на жаль, політична ситуація не дозволяє танцювати російські танці, яких у нас теж декілька є, але наразі вони не актуальні, але вони дуже веселі. І для нас як культура немає меж.
немає кордонів політичних. Тепер 22-го, наскільки я розумію, буде концерт. Які нові номери люди там побачать? Бо я знаю, що є цілі там навіть і покоління, як у вас танцюють, так які ходять на ваші концерти і зростають на цьому всьому. Що буде нового в порівнянні? Із нових номерів у нас що? Дворіця? Сіверські дворіця. Український номер. Це з дорослих. З дитячих щось буде точно. Так, але ми цього ще не знаємо. Ну, насправді, називаючи назву танцю, вона не про що не скаже. Тому краще приходьте. Віця, якщо у вас немає грошей в колективі, а ми про гроші. Ну зараз я по чобітках у хлопців трошки бачу, це вже критично. Але треба шити костюми, знову ж таки, взуття, яке страждає, напевно, найбільше в українських танцях, правда? І ноги також, власне кажучи. Так. Хто займається пошивом і де ви знаходите кошти на все це, от, що зараз там, віночки, костюми, взуття? Тут ти краще на хлопців, вони студенти, вони бідні, дівчата вже працюють. Зразу бідні. Ні, ну насправді колектив знаходиться на балансі міста, але танцорам за це не платять. Тобто це питання ну, не до нас, стосовно костюмів. Тобто нас забезпечують. Ми знаходимося при міському палаці культури, тобто костюми шиються там. А, ну хоч цим би забезпечені, хоч чим, костюми. Краще сказати, шились. Чи будуть вони ще шитися, це ми побачимо. Багатолітні костюми. Вони багато чого бачили, наскільки я розумію, багато ще й країн. Я знаю, що колись була традиція, ви постійно кожне літо кудись виїздили. Вона й на зараз є. І є, так, і далі. Да. Я декілька років просто вас не бачив. Саме в тому і річ. Де вже встигли побувати, власне, цим складом? Власне, цим минулого року. Було. Так, почали, як зазвичай, з Польщі, і потім кружлялі по всій Європі і зі своїм концертом. Ну, тебе, я наскільки розумію, возили взагалі з самого дитинства, куди тільки можна. Ну, так, можеш перерахувати років... кількість країн, в яких ти була з ансамблем «Дружба»? З ансамблем «Дружба», скажімо, 22 країни плюс-мінус було. Ну, то це рівно ніхто не перевірить. Я десь тиждень тому порахувала взагалі, скільки я країн відвідала. І ось десь з «Дружбою», так, близько 22. А скільки всього тоді? На сьогодні 30. Дивіться, 30 країн, та ви там мандруєте всім світом, можна сказати так. От де найяскравіше сприймають наші народні українські танці? Я там не була, але мені здається, Сицилія так колись була. Ну, на Сицилії дуже було, у нас був успішний виступ, їх було дуже багато, по-перше. Але справа в тому, що це був фестиваль. Тобто сприймаються там, де серед глядачів є люди, які цінують фольклор. Так сказати про країну, яку ну дехто ну, може не зрозуміє. Польщі завжди люблять. Але... Так, але, наприклад, є у нас такий танок, який називається Кумасі, тобто там більше він такий грайливий, тобто це він ну, більш такий театральний, можна сказати. І цей танок, наприклад, за кордоном не сприймається. Тільки наші. А наші сприймають, бо розуміють, про що танок. Бо у нас такі дівчата, вони оце люблять якісь плітки, там одного за чуба десь подерти. Тобто нас це люди розуміють. За кордоном це не розуміють. Але коли збиралися фольклор, люди, які люблять фольклор, то там так. І в Сицилії, наприклад, те, що Даша згадала, у нас був 2007, 8, 9 рік, коли ми їздили на фестиваль, де було близько, я думаю, 8-10 представників з різних країн, таких як Колумбія, ми, Сербія, Італія. Не перераховуємо, це рівно не перед. Ну, не дуже багато. Я маю на увазі, що дуже різні були представники різного фольклору, і ми виступали кожного дня. Ми їздили по маленьким містечкам цієї Сицилії, але це було феєрично, тому що всі люди, вони просто отак от вони їли просто цю культуру, цей фольклор, тоді реально це був успіх. Ну, по-перше, це ж темпераментна Італія. По-друге, Сицилія – це взагалі окремий якийсь світ. Ну, і тому я думаю, що такий запал люди дуже добре там теж сприймають. Так, я так, так. Я думаю, що от гопак, коли танцюють, так, ну нікого взагалі в залі не може бути, щоб хтось не реагував і не аплодував, і не кричав «Браво!». Я думаю, це такий вже ж фішка, так? Так, це так, до речі, в нас він унікальний гопак, як у нас немає нікого, тому що багато колективів просто копіюють гопак Вірського, дуже відомі, беруть музику. Так, а в нас унікальна музика своя і хореографія. Унікальна сьогодні гопака ми не побачимо, я так розумію. Може, побачите. Трішки. Найцікавіше те, що про ваш гопак, так би мовити, реклама, да, вільна реклама, да, без грошей, потім рахунку не буде. За рахунок цього контингенту, що різний вік і так далі, як вони його танцюють, я ніколи нічого подібного не бачу, скажу чесно. Коли підзлітає злоба, і знову таке, різний вік, коли дівчата навколо цього всього кружляють, ну, це не перевершено, це одне з кращих, що я бачу, правда?
коли я дивлюсь, знову ж таки, українські ці народні колективи та Вірського, та часто вони там гастролюють, і я ходила на ці концерти. Мені здається, взагалі складається таке враження, ну, дівчата там щось ходять, ну, там щось вони потанцювали. А основна робота лягає на плечі хлопців. Вони так витанцьовують. Я просто не маю у мене сумніву, що ви це також робите бездоганно. Оцю, я не знаю, там і присідають якось, і все інше. Ви потім як себе почуваєте після оцих танців? Ну, треба декілька днів полежати, щоб ноги відійшли. Так от просто лягти і не рухатися. Давай не будемо про це говорити, давай врешті-решт дивитись. Продолжение следует...